Протягом минулої доби окупанти обстріляли з мінометів та артилерії прикордонні населені пункти Чугуївського, Харківського, Ізюмського та Куп'янського районів області. О 12:15 відбувся обстріл села Одноробівка Богодухівського району. Внаслідок обстрілу виникла пожежа у будівлі залізничного вокзалу. Без потерпілих. О пів на першу стався обстріл у селі Петропавлівка. Горів дах будинку. Попередньо зруйновано 4 приватних житлових будинки та 6 пошкоджено. Постраждалих та загиблих немає. О 16:00 в селі Чернещина Ізюмського району внаслідок обстрілу горів будинок. 71-річна жінка отримала поранення. Госпіталізована. У селі Довгеньке Куп'янського району хлопчик 15 років з іншими дітьми знайшов біля річки порох у пакеті та кинув його у багаття. Внаслідок чого відбувся спалах та потерпілий отримав опіки. Госпіталізований. У селищі міського типу Печеніги Чугуївського району автомобіль дорожньої служби «Грейдер» підірвався на невідомому вибуховому пристрої. Постраждали водій чоловік 53 років, також госпіталізований із пораненнями. Рятувальники звітують, продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено 29 оперативних виїздів, з яких 15 – на ліквідацію пожеж, 4 з них спричинені обстрілами ворога, 1 – на перевірку після обстрілів, 9 – для надання допомоги населенню, 4 – інші виїзди. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 103 одиниці вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення українські захисники стійко тримають оборону та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Новини Харків.